Українські діти-сироти потребують захисту суспільства. Для більшості з них навіть визначитися з майбутньою професією проблематично. Саме тому компанія «Кока-Кола» разом із громадською організацією «Освіторія» оголосила про розширення програми розвитку освіти соціально незахищеної молоді. Молодь, яка проживає, вчиться у дитячих центрах, інтернатах, сиротинцях, вона більш всього потребує підтримки, допомоги. Тому ми ставимо перед собою достатньо амбітну мету до 2020 року допомогти більш ніж 20 тисячам молодих українців. Цього року учасниками програми зможуть стати вихованці інтернатів з 5 областей України. Для цього проекту компанія відкрила 8 нових комп'ютерних класів. У них проведуть навчання за програмою iLearn, яка передбачає онлайн-курси по основних шкільних предметах і підтягує учнів для складання ЗНО. Я буду працювати по всім трьом предметам, по чотирьом, які збираюся. Давайте то якраз всі ті чотири курси, які пропонує iLearn. Це український, математика, англійський, історія України. У першому інтернаті, що долучився до освітньої програми, студентами стали понад 50% учасників проєкту.